Ви зможете бачити логотипи того часу, як називався наш клуб. З 77-го року по 88-й ми були «Спартак». Я думаю, герой номер 77. Сезон 17-18 року, 19-20 протягом. Ця людина робить все можливе, неможливе, щоб все було для того, щоб український футбол розвивався і розвивався житомирський футбол. Тому з великим задоволенням на цю сцену я запрошую міського голову Сергій Суховий. Брайте опуск, ми зустрінемо вам. Пан Сергій, стрічка, якщо вам зручніше. Доброго дня! Сьогодні дійсно місяць свята. І свята... Молися, перший ліст! Молися, перший ліст! Давайте надамо хвилину нашим фанам. Вони найкращі. Вони заслуговують на те, що вони зараз роблять. Дякую, хлопці! Молися, перший ліст! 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 Клас. Емоції дійсно сьогодні переповнюють всіх. Це на самої ігрою. Качество ігри, яке ви показуєте. Я думаю, що у вас все буде добре. Звісно. Коронавірус. Боліся! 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 Давайте опуск, файт за те, фемелі! Давайте опуск, зустрічайте Перун Дівнюк! Друзі, давайте фото і опуск, і ультрас. Дякуємо, ультрас, друзі. Не забувайте, що ваші запізні вечора. Ми дякуємо всьому на всі. Друзі, Поліся, перші лізи! Вітаємо!